Порти Одещини переживають непрості часи. Проблеми цієї галузі обговорювали на колегії в облдержадміністрації. По-перше, підприємства потерпають від збитків. Зокрема, показники переробки контейнерів і перевалки зернових за перші місяці 2021-го, порівняно з показниками за минулорічний період, свідчать про фінансову нестабільність торговельних портів регіону і неефективність державних стевідорних компаній. Протягом останніх років на державних підприємствах галузі зберігається складна фінансово-економічна ситуація, не виконуються заплановані обсяги вантажу переробки, до бюджетів усіх рівнів не виконується сплата платежів, є заборгованість із виплати заробітної плати. Так, на 1 травня поточного року ми маємо заборгованість із виплати заробітної плати по двох підприємствах. Це державне підприємство «Морський торгівельний порт Южний» і державне підприємство «Рінійський морський порт» в загальній сумі 21,5 мільйона гривень. Вперше за історію незалежності фактично нашої країни практично всі порти Одеського регіону, державні стевідорні компанії, відпрацювали збитковим результатом. Одеський порт отримав 7,3 мільйони збитків, Южний 13,5 мільйонів гривень збитків. Це вперше за всю історію порт Південний працює з збитковим результатом, я маю на увазі державну стевідорну компанію. Ну, а Чорноморський морський торговельний порт відпрацював, Сергій Рафаїлович, з збитковим результатом 132,3 мільйони гривень. Один із чинників, що гальмує розвиток галузі, повна неясність в управлінському кадровому питанні. Лише один порт в Одеській області має затвердженого начальника без статусу виконувача обов'язків. Керівники інших підприємств місяцями чекають офіційного узгодження і призначення. Вони не проходять відповідну процедуру погодження з обласною державною адміністрацією, не несуть тої відповідальності, яку несуть як повноцінні призначені керівники державних підприємств. Ще одна неприємна новина для одеських портів – суттєва фінансова допомога Європейського банку реконструкції і розвитку молдовському порту Джурджулешти. Конкурент на Дунаї зміцнився, поки наші підприємства рахують кожну копійку. За підсумками колегії, чиновники підготували аналітичну записку Міністерству інфраструктури. Новопризначеному міністру Олександру Кубракову навіть порадили знайти заступника, який би повноцінно курирував морегосподарський комплекс.